У Києві вбили працівника СБУ. Чоловіка мертвим знайшли на вулиці Йорданській приблизно о 2:00. При собі загиблий мав службове посвідчення. За попередньою інформацією, у чоловіка біля правого вуха була кров, а на голові – синець. Однак правоохоронці поки не беруться стверджувати, чи отримав він його, бо впав, чи це наслідок бійки. Що цікаво, слідчий лежав із вивернутими кишенями і без взуття. Явних ознак насильницької смерті не виявлено. Були певні там садна, але лише після висновку лікаря можна буде встановити, чи є це причиною загибелі. Тим не менш, поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Як виявилось, загиблий слідчий займався розслідуванням державних зрад та подіями на сході України. У день смерті він мав вийти на пенсію.